на жаль, не всюди. У День Незалежності було спокійно і весело. В Києві на вулиці Грушевського біля Кабміну близько 2 години дня прогремів вибух. За словами очевидців, підривний пакет невідомий кинув в автомобіль посольства Азербайджану. Постраждали двоє людей, які в той момент проходили повз – чоловік та літня жінка. Зараз обоє перебувають у лікарні. Одразу після інциденту на місці події працювали вибухотехнічна служба, медики та працівники СБУ. А також голова Національної поліції Сергій Князев і глава РНБО Олександр Турчинов. Згодом в Головному управлінні Служби безпеки України цей інцидент кваліфікували як хуліганство.